клятву Гіппократа не засунеш в рентгенапарат, щоб він зробив знімок. Рік без фінансування, півроку без електропостачання. Медики Смілянської медсанчастини працюють на ентузіазмі, але надії не втрачають. Був у мене тут свій прилавок, а тепер нема нічого. Порізали, поставили ці бутики, і я торгую на дорозі. На центральному ринку Черкас старі прилавки замінюють на модульні споруди. Чому не всім продавцям таке осучаснення до вподоби? Виконуємо також призначення всі, які назначає лікар. Хоспіс вдома. Вже місяць у Черкасах діє виїзна бригада паліативної допомоги. Значить, до цієї чашечки йде весь кроссворд із запитаннями і відповідями. Шполянин Анатолій Лозовий складає кросворди і у такий спосіб популяризує Черкащину. Вітаю про події цього дня випуску новин. У студії працює Станіслав Шемет. Рік без фінансування, півроку без електропостачання та 2 місяці без заробітної плати. Так сьогодні функціонує державний заклад «Спеціалізована медико-санітарна частина номер 14 МОЗ України», що у Смілі. Лікарі продовжують приймати пацієнтів у напівтемних кабінетах та виконують обстеження на приладах, які тимчасово підключають до резервних джерел живлення. Як сталося так, що лікарня залишилася без державного та місцевого фінансування, дізнавалася Ольга Хорошко. Ми в цьому кабінеті могли проводити всі необхідні рентгенологічні дослідження, але обладнання простоє, тому що немає світла. І цей апарат простоє, і цей, от ми підійдемо, вімкнути ми їх не можемо, тому що в нас немає трифазного живлення. От бачите, ми його вмикаємо, і нічого з цього не буде. Все мертве. Нічого не працює. Нічого не можемо. Така ситуація у медичному закладі більше півроку. 40-річна жителька Сміли Юлія Пономаренко розповідає, потрапила до лікарні через проблеми із тиском. Жінка зараз перебуває на стаціонарному лікуванні. Каже, медики продовжують працювати без заробітної плати та обслуговують пацієнтів. Да, вони не отримують зарплату, але діло в тому, що якщо вони уйдуть із цієї лікарні і закриють зразу, і вже сюди ніхто не попаде. Жителька Сміли Любов Стадник не вперше користується послугами медсанчастини номер 14. Нині перебуває у лікарні майже тиждень. Жінка розповідає, без світла лікарям працювати складно. У коридорах та палатах темно. Я вважаю, що тільки ота клятва Гіппократа їх тримає на цьому місці. Тому що працюючи без заробітної плати, це дуже тяжко, дуже важко, бо все треба за комунальні послуги заплатити і в кого є діти, і прогодувати їх. І, ну, я вважаю, що така лікарня повинна працювати. Лікар-рентгенолог Андрій Гейзе каже, раніше пацієнтів у лікарні було більше. Ще рік тому приймали в день від 10 до 20 осіб. Сьогодні ця цифра значно зменшилася. В день на рентген приходить до 5 осіб. Клятву Гіппократа не засунеш в рентгенапарат, щоб він зробив знімок. Коли лікарі працюють на ентузіазмі, це дуже добре. Але для ентузіазму треба ще додати реактиви, плівку, струм, і тоді ми зможемо щось робити. Я вже не кажу про те, що лікарям щось треба їсти, і їм потрібно, щоб вони отримували зарплату. Лікар-фізіотерапевт Олена Добня приймає за день більше 15 пацієнтів. Каже, працювати стало важко. Тяжело, звісно, тому що люди сидять в очереди, сидять і пожилі пацієнти, чекають терпеливо. Виконуюча обов'язки начальника державного закладу спеціалізованої медико-санітарної частини номер 14 Міністерства охорони здоров'я Наталія Колобовнікова розповідає, проблеми медичного закладу розпочалися торік. Тоді смілянська міська влада відмовилась брати його на баланс. Тож більше року лікарня без фінансування. За прошлый год около 2 миллионов это мы получили только зарплату, коммунальные услуги, остались коммунальные услуги. Почему нам они включают свет? Потому что сначала деньги, потом стулья. Ситуацію із лікарнею пояснив секретар Смілянської міської ради Костянтин Синьогуб. Значить, ми вирішили про те, що буде створена, вже створена робоча група по передачі із Міністерства охорони здоров'я лікарні цього персоналу на Укрзалізницю. Ми підтвердили своє бажання передати, а Укрзалізниця підтвердила бажання її взяти.
Медсанчастина номер 14, яка у Смілі єдина в Україні, яка рік без фінансування, без державних і місцевих дотацій, лікарня тримається лише на ентузіазмі працівників. Найближчим часом медичний заклад планують передати на баланс Укрзалізниці. Ольга Хорошко, Олександр Кулик. Новини. Селяни, які торгують продуктами на центральному ринку Черкас, бояться залишитися без місць для продажу. Через реконструкцію частини базару старі прилавки замінюють на модульні споруди. Одні продавці нововведенням задоволені, інші розгублені і не знають, чи зможуть і надалі торгувати на вже осучасненому ринку. Микола Решетняк-Схацьок тримає у господарстві дві корови. Щодня він приїздить до обласного центру, аби продати молоко. На місці, де торгував, зараз встановлюють торговельні павільйони. 15 років тут на дворі. Був у мене тут свій прилавок, а тепер нема нічого. Порізали, поставили ці бутики, і я торгую на дорозі. Нічого ніхто не предлагав. Скільки цей бутик буде стояти, ми не знаємо, і ми, селяни, не в змозі його може й оплачувати. Черкащанка Ольга Галицька торгує на центральному ринку вже 6 років. Каже, на нові умови погоджуватись не буде. Ніхто не піде, це ще оці перші будуть торгувати, а там хто? Будуть дивитися друг на дружку? Та ж вже було таке. Ось цими. Просто викачка денег і все на всього. Тарифи для селян, охочих торгувати, не зміняться, говорить інспектор із торгівлі центрального ринку Черкас Ірина Симко. Значить, торгівельне місце для селян один погонний метр становити 10 гривень буде, так як, власне кажучи, і було. А люди, які торгують тут на постійних основі, це буде 200 гривень за квадратний метр. Змушувати селян орендувати місце для торгівлі на місяць теж не будуть, говорить Ірина Симко. Додає, незважаючи на зведення нових павільйонів, місць для торгівлі завжди вдосталь. Завантаженість відкритої території складає всього 55%. У ті дні, коли ринок не насичений, скажімо, сезонним товаром, коли йдуть зелень, це там червень, місяць, липень. От, в критому ринку становить 45% завантаженість. Але ми будемо таким чином планувати таку реконструкцію, щоб люди хотіли до нас іти. Продавчиня Валентина Борових змінами задоволена. Говорить, працювати стало зручніше. Ми, во-первых, нам товар весь на місці, затишно. Ну, виложиш товар, треба десь відійти, ми собі закрили бутик. Ну, коротше, дуже удобно. Частина невдоволених продавців переймається через малу кількість інформації, зауважує Ірина Симко. Адже офіційно ніхто не роз'яснює людям, на що їм сподіватися. Тим часом реконструкція Черкаського центрального ринку триває. Завершити її планують влітку. Наталя Кулик, Олег Кураш, Олександр Кулик. Новини. Жити, а не виживати. Із таким гаслом у Черкасах діє виїзна бригада паліативної допомоги «Хоспіс вдома». Допомогу у догляді за тяжкохворими родичами надають фахівці другої міської лікарні. Така служба у місті працює вже місяць. На базі другої міської лікарні третій рік діє терапевтичне відділення паліативної допомоги, де доглядають за тяжкохворими людьми. Однак не кожен пацієнт бажає перебувати у стаціонарному відділенні. Тож із січня 2018-го створили виїзну бригаду паліативної допомоги. Всупереч загальній уяві, паліативні хворі – це не тільки онкологічні хворі. Це хворі з наслідками мозкових інсультів, спінальних травм, інших тяжких неврологічних захворювань. Люди з важким перебігом, цироза печінки, хронічного обструктивного захворювання легень, з тяжкою серцевою недостатністю, прикуті до ліжка внаслідок захворювань суглобів. Тобто вони не потребують перебування в стаціонарі. Окрім лікаря та медсестер, які входять до складу бригади, за проханням пацієнтів на виклик до хворого також може приїхати представник духовенства та психотерапевт. Дуже великий відсоток потребує такої допомоги, тому що багато хтось з них замикається, тримає це в собі. І моє завдання – допомогти їм позбавитися таких негативних почуттів, як образ, переживань, сором'язливості, почуття провини і так далі. І після такої роботи їм стає значно краще.
Духовна допомога сприяє лікуванню не гірше, ніж медикаментозна, додає протоієрей Микола Ткачук. Так, коли людина вже дуже в тяжкому становищі, вона дійсно хоче і сповідатись, і причаститися, і своє життя не мов би перевернути в тих сторінках, що дійсно там нагрішили, там не простили, там ще не доробили. Кожен виїзд фахівці попередньо узгоджують із хворим, однак реагують і на дзвінки від родичів, які просять приїхати поза графіком. За попередній місяць бригада опікувалася 12 пацієнтами. 39-річний Михайло – один із них. 20 років тому він отримав травму хребта. Як наслідок, нині він майже не пересувається. За поганого самопочуття звернувся до виїзної бригади. Як зараз самопочуття? Чи є кашель? Кашель є, але вже не такий. Так. Як температура? Температура під вашим проявляється. Виконуємо також призначення всі, які назначає лікар. Можемо робити перев'язки. Також вчимо цьому родичів пацієнта. Михайло говорить, задоволений якістю надання послуг бригадою. Задоволений. Це, що зробили таку службу, так як я інвалід першої групи. Це як гололід був. І так добратися мені. Важкувато ходити трохи. То позвонили, договорилися, коли вони приїдуть, перезвонюють до нас, що ми їдемо. Бо підтримка треба не тільки хворим, а тим, хто вважає за такими хворими. Найцінніше в житті – це життя. І спасибі, що така служба є, треба її підтримувати. Олег Стадник, директор департаменту охорони здоров'я Черкаської міської ради, говорить, така послуга для нашого регіону досить нова. Люди ще не звикли до цього і не сприймають це як послуга, яка є абсолютно доступною. Буде більше відомостей, інформації про існування такої служби, і ця служба буде навантажена по збільшеному такому збільшенні кількості хворих. Звернутися до служби можуть пацієнти або їх родичі, сімейні лікарі та соціальні працівники. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини. Інтелектуальне хобі тривалістю 24 роки. Шполянин Анатолій Лозовий складає кросворди і у такий спосіб популяризує Черкащину. А торік він почав друкувати їх на чашках. Ці кросворди присвячені артистам української естради Назарію Яремчуку, Павлу Дворцькому, Василю Зінкевичу. Спілкувалися з Анатолієм Лозовим наші кореспонденти. Анатолій Лозовий вітає нас у своєму кабінеті. Він очолює відділ культури і туризму на Шполянщині. Саме на робочому комп'ютері зберігаються екземпляри кросвордів. Починав публікуватися чоловік у районній газеті «Шполянські вісті» ще у 1994 році. Потім була «Ділова Черкащина», «Нова доба» і ще газети у 8 країнах світу. Читачі, хто в інтернеті читав ту газету, бачили мої роботи. Також це газети Португалії, Іспанії, Італії, Німеччини. Якщо брати, наприклад, тираж всіх газет, які в один тиждень друкували мої роботи, то воно сягає близько 500 тисяч один наклад. Ідея створювати кросворди на чашках з'явилася після відвідин школи українського артиста Павла Дворського. Пан Анатолій вирішив подарувати йому незвичайний сувенір. Так з'явилася перша чашка із кросвордом. Нині їх 13. Перш ніж зробити кросворд, автор спілкується з кожним артистом або його родиною. Значить, до цієї чашечки йде весь кросворд із запитаннями і відповідями. Один примірник такого сувеніра я надсилаю про того, про кого я складаю кросворд, і один екземпляр залишаю в себе в своїй колекції. Анатолій Лозовий каже, створює кросворди, щоб популяризувати рідний край та українську пісню. Я, само собою, популяризую і наш географічний центр, Черкащину загалом. Гонорари я принципово не беру. Пропонують, але я не беру. На сьогоднішній день я друкуюся тільки в Україні і тільки українською мовою. Колега
Олега Анатолія полюбляють розгадувати кросворди. Одна із них – Наталія Мазур. Про Ніну Матвієнко я дивилась. Дивилась про Шполянський район наш був. Ну, я там про Павла Дворського і багато інших. Ну, не всі кросворди я можу розгадати, тому що, ну, це дуже складно. Анатолій Вікторук – редактор газети, у якій понад 20 років друкується Анатолій Лозовий. Чоловік пригадує перші кросворди, які присилав їм автор. Вони були про кіно, акторів та режисерів. Для читачів наших воно не підходило, тому все таке добре, що нам вдалося його переконати. Він не надто і хотів це, там легше скласти свої, бо він у цій сфері кінематографії він працював. У мріях чоловіка – зробити кросворди англійською та німецькою мовами. Ще один проект чоловік тримає у секреті. Каже, Україна зможе його побачити через півроку. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. А вже за мить про новини спорту їх розповість Олена Нечитайло. Вдалих вихідних і до зустрічі в понеділок. У студії працює Олена Нечитайло. Останні новини цього тижня пропонуємо до вашої уваги. Добрий вечір. Черкаські легкоатлети з нагородами всеукраїнських змагань. Днями в Сумах прийшов чемпіонат України з легкої атлетики серед спортсменів до 17 років. Змагання тривали протягом 2 днів. Черкаські атлети повернулись 2 вдалими результатами. Так, Андрій Єрещенко у стрибка в довжину здобув золоту медаль чемпіонату України. А у штовханні ядра Анастасія Деркач стала 3-ю. Домашня перемога. Черкаські мавпи на власному паркеті зустрілись із Запоріжжям. Підопічні Максима Міхельсона, що в перші 15 хвилин матчу, зняли всі питання стосовно переможця у грі. Черкащани легко розібрались зі своїм опонентом за рахунок кращої командної взаємодії та потужної гри на периметрі. У підсумку 104-86. 5-та перемога вдома. За тиждень підопічні Максима Міхельсона відіграли 3 матчі та здобули перемогу у кожному. Такий результат у підсумку приносить 2-ту сходинку у турнірній таблиці. Учора мавпи на власному паркеті зустрічались із Запоріжжям. Черкасці здійснили у першій 10-хвилинці потужний ривок та влучали з периметру, що й принесло успіх у цьому поєдинку. Ми хотіли грати таким планом, щоб першу четверть багато усыпить команду соперника немного. Не получилось у нас. И уже как бы они все забили, у них хороший был процент с трехочковой. У нас наоборот, не очень. Первую половину провалили, можно сказать. Во вторую чуть-чуть лучше. Начали играть хотя бы пик-н-роллы какие-то, разыграли, что-то попали. И подбор мы выиграли. У черкащан залітали майже всі 3-очкові м'ячі. Цього разу вдало влучав новачок команди Макс Конте. Але суперники під завісу великої перерви зуміли скоротити відставання до 19 очок. Мавпи пішли відпочивати за рахунку 59-35. Во второй половині дозволили подобрати багато підборів, виходить, в 3 шансів. І після потері вони нам забили там около 13 очков, мабуть, це така... І... Чуть, наверное, расслабились, все равно, когда плюс 24, где-то лишние броски игроки могут выполнить, за, ну, и думая о том, что там у нас там 20 плюс 20, там, может, я сейчас брошу, из-за этого получали легкие фастбрейки. Надалі підопічні Максима Міхельсона віддали перевагу у грі Запоріжжю. Баскетболісти зуміли відіграти декілька балів. Нельзя выиграть у команды, когда столько потерь, ну, во-первых, 21 потеря, во-вторых, столько возможностей легких. То есть мы говорили, что план на игру заключался в том, что мы можем не успевать выбрасывать за 24 секунды. Но при этом любой наш бросок – это начало их атаки. До броска дело не доходило, мы просто теряли мяч на ведении, на передачах. Но когда за первую четверть было уже 8 потерь, это четверть, которую мы хотели не усыпить, а немножечко заморозить игру. То есть сделать ее медленной. Відіграти з підопічним Валерія Плеханова не вдалося. У підсумку 104-86 – перемога черкасців. Вот эти 3 игры за 6 дней откатали на сумасшедших темпах, с самоотдачей в защите. Да, где-то с ошибками, да, где-то там с провалами, но на них лежит очень большая сейчас нагрузка.
Вот ротация небольшая, поэтому парни молодцы, отрабатывают каждую секунду на площадке. Нині гравці матимуть перерву у чемпіонаті. Наступний матч черкаські мавпи відіграють на виїзді 2 березня у Дніпрі. Олена Нечитайло, Юлія Глись, новини. Черкаський Дніпро відіграв черговий поєдинок. В рамках підготовки до весняної частини чемпіонату України серед команд першої ліги підопічні Ігоря Столовицького провели матч проти Кремня з Кременчука. Для черкасців це заключний спаринг у третьому тренувальному зборі. Нині головний керманич Дніпра має на перегляді декілька нових гравців та напрацьовує основний склад до офіційних матчів. Знову вдало провів гру новачок колективу Роман Локтіонов. Футболіст допоміг команді здобути перемогу. На 9-й хвилині Роман забив єдиний м'яч у цьому поєдинку. У підсумку вдале завершення третього збору для черкаського Дніпра. Наступний матч черкаське Дніпро проведе на виїзді. Команда 22 лютого завітає в гості до гірника спорту в Горішній Плавні в рамках тренувального збору. Таким видався спортивний тиждень. Гарних вам вихідних. Дякую, що були з нами. До зустрічі у цій студії.